44-денна війна. Азербайджан відзначає річницю повернення контролю над Нагірним Карабахом. У Харкові відкрили фотовиставку та презентували документальну стрічку про ці події. У залі збираються люди зі всього Харкова. І з вітальним словом виступає пан Афган Фаган Оглі Салманов, почесний консул Азербайджанської республіки в Харкові. Ми зібралися, щоб відзначити одну з найважливіших дат в історії Азербайджану 8 листопада – День перемоги. Сьогодні, у 2020 році, азербайджанська армія під керівництвом президента пана Ілхама Алієва визволила місто Шуша, важливий стратегічний та культурний центр. Зі слів лунає вагоме значення саме перемоги для азербайджанського народу та для всього світу. Та головне, у рамках міжнародного права, у виконанні військового оркестру 5-ї Слобожанської бригади НГУ лунають гімни України та Азербайджану. Захід доповнили показом документальної стрічки «День розплати», яка розказує про події антитерористичної операції Азербайджана 20 вересня 2023 року, відновлення суверенітету та викорінення сепаратизму. Історія конфлікту сягає 30 років. Тоді вірменсько-азербайджанський конфлікт через Нагірний Карабах перейшов у відкриту фазу протистояння. Філософія залізного кулака в Азербайджані і через 44 дні звільнення від окупації Шушу, яка вважалася неприступною фортецею. Так світлини на фотовиставці в Харкові показують саме відродження Карабаху. Так Лідія Андріївна, якій 76 років, мешкає в Харкові, але родом з Азербайджану. Я дитиною була, я не дуже це вникала, я не дуже знала, а потім я уїхала відтіль, як війна почалась. Ну, страшно було, люди гибли, там вже все було розрушено, тепер гарно все стало. Дай Бог, щоб так воно і було, щоб у нас так встановили, як там встановили. Мені дуже приємно, що люди вертають свою історію, розставляють всі точки над і справедливість своєї мети досягли. І дуже це приємно бачити. Мені дуже прикро, що ми прервали на якийсь час такі дружні відносини, а зараз вони з'являються знову. Це дуже приємно. Дуже-дуже боляче, по-перше. По-друге, ну, справедливість повинна бути. Вселяє надію на нашу перемогу. Вселяє надію на нашу перемогу. І, ну, як оці фотографії, свідоцтво того, що край відроджується, і це добре. Але ще у мене, наприклад, дуже, якби, питання таке, що з тими людьми, які там жили, і як вони будуть тепер. Дай Бог, же, щоб і у них все склалося так, як слід. От. І, ну, фільм такий щемкий, дуже для нас особливий. Ну і вдячні ми. Мені було дуже цікаво почути і побачити саме з позиції Азербайджану, як вони все це подають, сприймають. І я радію, тому що для них це значна перемога. І якби та несправедливість, яка тривала 30 років, і ось тепер є такий результат. Із нагоди урочистої події фуршет із різноманітням страв. Не перший раз приймаємо участь у заходах консульства Азербайджану. Мен Азербайджан халқынан фәхр елейрем. Bu qələbəmiz böyük qələbədir, çox böyük qələbədir. Bizim Allah bizim dünyamızı düzəltsin, heç bir müharibə olmasın, biz azad yaşayaq Ukraynada 12 min. Za pobedu
перемога над злом і мирне небо нашим дітям і процвітання нам, Азербайджану і Україні. На захід у Харкові завітали представники Харківської обласної військової адміністрації. Гості були і від міської влади. Хочу подякувати обласної військової адміністрації та міській владі. Об'єднання народів важливо, тільки разом до перемоги. Дякую вам. Анастасія Мусієнко, Євген Карпенко.